На сьогоднішній день ми можемо констатувати той факт, що завершення роботи на приймальних відділеннях у 8 містах чи ОТГ, а саме це у місті Балаклея, Богодухов, Валків, Вовчан, Стергачі, Красноград та Куп'янськ. На підході ми маємо ще 2 приймальних відділення, які повинні бути завершені найближчим часом. Це місто Ізюм. Також ми розраховуємо, що у місті Харкові у 17-й лікарні роботи будуть також завершені найближчим часом. По таким об'єктам, як місто Чугуїв, місто Мереха, роботи йдуть згідно затверджених графіків. Термін завершення робіт по цим приймальним відділенням то кінець червня. А коли ось ці 8 відділень вони зможуть приймати пацієнтів? Де будівельно-монтажні роботи завершені, ми розраховуємо до кінця травня отримати документи з ДАБІ про готовність цих відділень. 17 грудня минулого року, коли до Харкова приїжджав міністр розвитку громад та території Олексій Чернишов, він казав, що програма «Велике будівництво» щодо приймальних відділень на Харківщині виконана більше ніж на 50%. Я впевнений, що в цьому році ми з Харківською областю максимум зробимо. Сподіваюся, що це буде мінімум 8 завершених об'єктів. Завершили їх, за вашою інформацією, у кінці квітня, на початку травня. Чому затрималося завершення робіт? В якому ми могли їх побачити на початок березня. Я приведу приклад приймального відділення у місті Мерефа та у місті Чугуїв. Були виконані внутрішні роботи, але проект включав в себе прибудови. Тобто прибудови, які почали виконуватися у цьому році з нульового циклу. Фундаменти, стінове огородження, перекриття та покрівлі. Тобто фізично виконання робіт на цих об'єктах можливо було тільки з початку березня при належних погодних умовах. Це були основні перепони в виконанні там приймальних відділень до 1 квітня в термін, який був встановлений Міністерством регіонального розвитку.